29 червня, інформаційний підсумок дня на 12-му. Просто зараз оперативна інформація про ситуацію на передовій, а також про головні події Волині. У студії Роман Вербич. Вітаю. Спочатку про головне коротко. Луцьк на колінах попрощався із загиблим бійцем Максимом Єремією. Чим небезпечні м'ясні та молочні продукти у спеку? Ревізія на ринку. Як корінна росіянка у 96 років фанатіє від Зеленського і всім серцем ненавидить Путіна? Ми ще на один день ближче до перемоги. Наші захисники всіма своїми силами продовжують боротьбу із окупантами. Ворог активізувався, ракетами б'є по житлових масивах, будинках, цивільній інфраструктурі та об'єктах, що аж ніяк не можна назвати військовими. Отже, про головне. Кількість жертв унаслідок вибухів, що прогриміли в Миколаєві, зросла. Життя щонайменше 4 людей знищив ворожий боєприпас, який влучив у багатоповерхівку. Удар знищив квартири з 3 по 5 поверх, 5 людей із пораненнями. Ще 5 загиблих знайшли під завалами СТО у Дніпрі. Загалом кількість зросла до 7. Серед них і 6-річний хлопчик. Його зачепило скло від розбитої вибухом шибки. Нагадаємо, рашисти випустили по Дніпропетровщині 6 ракет, 3 з них наші військові збили. Ворог невпинно гатить по Сумщині. За даними Генштабу, біля кордону України з Росією рашисти розгортають гради, аби надалі обстрілювати область зі своїх територій. Від ворожого вогню вчора загинули 2 людей. Жахлива ситуація і на Харківщині. Ворог не припиняє обстріли. Сьогодні загинув житель Ізюмського району. 5 людей поранені, серед яких 11-річна дівчинка. На Донбасі ситуація залишається вкрай складною. Російські війська атакували Луганську та Донецьку області до адміністративної межі, але змушені були відступити. Тривають бої по всіх населених пунктах Лисичанської громади. Обстріли практично постійні. Руйнації катастрофічні. У Сєвєродонецьку знищили теплову електростанцію. Водночас українські військові відстежують ситуацію у Білорусі. Там вже розпочалися військові збори. За даними розвідки, білоруські військовозобов'язані створять окремі стрілецькі батальйони територіальних військ. Також планують організувати оборону певних об'єктів. Маємо сумні новини. У Луцьку попрощалися із загиблим бійцем Максимом Єремією. Чоловік пішов на війну добровольцем, і доки лучанин боронив наші землі на передовій, його дружина народила 3 маля. Втім, наймолодшого сина чоловікові так і не судилося побачити. Детальніше про те, як провели героя в останню путь, дивіться далі. Змучена горем мати, дружина та вся родина у сльозах. У Луцькому соборі Святої Трійці відспівали Максима Єремію. Чоловік загинув від ворожих куль 20 червня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Мирна Долина, що на Луганщині. Ми в першу чергу молимося за спокій його душі. Ми всією нашою громадою хочемо підтримати родину в своїх молитвах, своїх почуттях, своїх емоціях, своїх словах. Звичайно, своєю вдячністю, що виховали достойного сина, достойного брата, достойного чоловіка, що виховали справжнього громадянина з любов'ю в серці до своєї батьківщини. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації в середині березня цього року. Максим, кажуть близькі, ні на мить не сумнівався і одразу твердо сказав: «Я захищатиму нашу країну і виборюватиму мирне небо для всіх українців». По життю діляться, він завжди був оптимістом. Пам'ятаю його завжди ще таким молоденьким хлопцем. Завжди усміхнений, завжди добрий, завжди привітний. Ну, тільки найкращі, найсвітліші спогади про нього. Знаю, що він сам пішов добровольцем. Сумно. Його життя обірвалося на 32-му році. У героя залишилася мати й батько, дружина та діти. Найсумніше, розповідають близькі, що свого наймолодшого синочка лучанин так і не побачив. Дочечка є, старшечка, і 2 хлопчиків, один тільки родився, то він його і не бачив. Важко це сприймати. Героя проведжали в останню путь всім містом. Я йому просила, будь обережний, будь обережний. Максима Єремію поховали на алеї героїв у селі Гаражда. Ангеліна Гущина, Василь Марещук, 12 канал.
Хоча через Ягодин більше не пропускають легкові автівки, охочих в'їхати в Україну тисячі, і вони створюють довжелезні черги. Про зміни на кордоні митники та прикордонники попереджали завчасно, тож легкові авто рвонули на інші пункти пропуску, зокрема на Устилуг, Зосин, де нині найбільше автомобілів. Зі слів речниці Волинської митниці Валентини Черниш, пропускна спроможність пункту орієнтовно 400 автомобілів у день. Тож усі керманичі, як не крути, змушені стояти у черзі по кілька діб і розмитнити автівки за пільговими умовами, вочевидь, вдасться не всім, адже нульове розмитнення, нагадаю, втрачає чинність вже 1 липня. Церковне протистояння у Рожищі завершилося офіційною реєстрацією релігійної громади у Православній церкві України. Хоча рішення про перехід до ПЦУ на зборах громади прийняли ще у травні. Втім, прихильники Московського патріархату разом з місцевим священником не погоджувалися із рішенням зборів і не віддавали ключі від храму. Люди ночували у храмі, звели на його подвір'ї палатку та сипали прокльонами. Після тривалих перемовин прихильники УПЦ МП все ж віддали ключі. У єдиному державному реєстрі зареєстрували релігійну громаду, архістратига Михаїла призначили на парафію і священника. Ним став ієрей Миколай Царик, який разом із більшістю відстоював право людей робити свій вибір і молитися рідною мовою. 30-градусна спека загрожує не лише тепловим ударом. У такі дні варто бути особливо обережним з їжею, зокрема м'ясом та молоком, адже псуються вони у цей період надзвичайно швидко. Як обирати м'ясо і чим можуть бути небезпечні продукти, що продають на спеці, дивіться у сюжеті Ольги Матвієвої. Аби посмакувати м'ясом, чимало лучан вирушають на ринок. Тут, кажуть, воно домашнє, без добавок, а головне – ціни не кусаються. По 102, 134 гривень. Лопатка по 110 гривень м'якоть, шинка 125-130 м'якоть без кісточки, бочок 110-115, сало від 30 гривень і до 140. Пані Лариса певнить, усе свіженьке і безпечне, бо ж перед тим, як потрапити на прилавок, м'ясо проходить перевірку у місцевій лабораторії. Продовж дня, каже, для його зберігання тут є усі умови. Родинна камера, виносимо, заносимо, виносимо. Аби торгувати в м'ясному павільйоні, треба платити за місце. А ціна, нарікають підприємці, в умовах війни зросла. 7 тисяч платимо за оце, 7 тисяч в місяць. Мусимо працювати, Галя. А поряд ряди порожні. Продавці розповідають, раніше там торгували молочкою. У нас прилавки пусті, а з пасажа продають з землі молочку. Оренду платити не хочуть, бо це не по кишені. Пані Тетяна, аби торгувати молочкою на вулиці, запевняє, теж платить за місце. Подобово. В павільйоні продавати не хоче, бо там людей немає. А тут розбирають швидко. Як воно в таку спеку? Безпечно все? Звісно, що безпечно, ми ж сидимо під зонтиком. Продукцію теж перевірили у лабораторії, каже Тетяна, як і ці панятки, що торгують молочкою із землі. Ми здавали на аналіз з лабораторії, взяли на аналіз. Це сьогодні вранці, щоранку як привозили. Да. Лаборант приходить з лабораторії, бере на аналіз. Втім, жодного папірця, що це засвідчує, кажуть, немає. Такі нам показує пані Тетяна, яка навпроти торгує м'ясом. 50 гривень ми платимо кожен раз. Ну, вони кожен ранок беруть, але ну, в середу і в п'ятницю ми здаємо все, що є. Адміністрація ринку нам пояснює, в лабораторії справді щоранку беруть зразки м'ясних та молочних продуктів, але наголошують – лише із прилавків, бо торгівля із землі заборонена. Зараз контролером там команда, такого, нас такого не допускається. Тим більше не дозволена торгівля за межами ринку. Щоправда, за цим вже стежать мунвартівці. Нині біля входу до привокзального ринку кілька продавчинь. Молочні продукти, якими торгуєте, вони безпечні? А вони якусь перевірку проходять? Медики застерігають, будь-яка така купівля м'яса чи молочних продуктів може завершитися сумно. Патогенні мікроорганізми дуже люблять теплу температуру і вони розмножуються дуже-дуже швидко. І м'ясо заражається. Це може бути стафілококом заражене, стрептококом може бути заражене, може бути заражене і ботулізмом. Випадки ботулізму вже деякі появилися у нас на Волині. Аби вберегтися від хвороб, насамперед варто купувати м'ясо та молочні продукти у перевірених точках, де є усі документи і холодильники. Бо ж на вигляд розпізнати небезпеку важко. Зовні заражене м'ясо нічим не відрізняється від нормального. Запаху
якогось специфічного немає, якщо воно, звісно, не перележало свій срок. Виду, вигляду особливого також не відрізняється, але трошки може більш темнуватіше і немає такого живого блиску. Вже придбане м'ясо перед приготуванням варто промити під водою. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Не дали загинути чотирилапому. У Луцьку рятувальники дістали з ями собаку, який випадково впав у підвал будинку. Господарка дому не могла самостійно допомогти тварині вибратись, тож на поміч викликала ДСНСників. Ті за допомогою спеціального засобу зуміли безболісно для тварини витягнути песика з пастки. Пухнастий помахав у знак вдячності хвостом і мерщій втік на вулицю. Напевно, відчував провину, адже втрапив у яму через свою надмірну цікавість. Давай лапу. Розтопила лапу, Ісиш? Все. Нема куди витягнути. Що, Саш, опускай. Я пустив. А тим часом усіх волинян просять зголоситися на добру справу жителі Шацької громади, адже до селищної ради звернулися військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які нині бронять Україну на передовій. Бійці просять допомогти придбати для них транспортний засіб, тож шачани оголосили про збір коштів на автомобіль, пальне, щоб доставити його на фронт, а також засоби та речі першої необхідності для військових. Всі, хто хоче долучитися до доброї справи, реквізити ви бачите на ваших екранах. Фанатіє від Зеленського, воліє пошматувати Путіна і має лише одну мрію – померти у рідному Краматорську. Наша Анастасія Качина познайомилася з 96-річною переселенкою з Донеччини. Про народження в Росії, кохання з українцем і бажання побувати на розсміші коміка – далі у сюжеті. Про свої 96 років життя Віра Терентіївна може говорити годинами. Народилася в Росії, пережила Другу світову і в 48-му опинилася в Краматорську. Я тепер не росіянка, а українка. Настояща. Все. У 52-му вийшла заміж за волинянина. Я сирота, і він сирота. Так що ми зійшлися, чемодан у чемодан. У його труси, у мене труси, а потім почали все наживати. І нажили все, все в нас було, все. Згодом пані Віра завагітніла, однак пологи були важкими, дитину не врятували. Народжувати вдруге лікарі забороняли, однак подружжя таки ризикнуло. Я вже йшла у роддом не рожати, а на смерть. Воно вийшло нормально. Якби не те рішення, певна жінка нині, в її 96, нікому було б і склянку води подати. За мною ухажують і син, і невістка. За мною ухажують, як за малою дитиною. Родина приймаків приїхали на Волинь у березні. Кажуть, освободітелі лишили їх практично голими й босими. І отак в одночас залишитися ні з чим, ні з чим. Оце наше багатство, оце наше все, оце баба і наше животне. Найгірше, певнить пані Наталія, її рідна мати, яка живе в Росії, підтримує вбивцю – Путіна. Чи Путін хороший? Що він во благо нам це зробив? Дітю життя скалічив. Ось 96-річна Віра Терентіївна, як тільки почує прізвище президента Росії, слів не підбирає. Я б його зараз розодрала, на кусочками тягала, кусками, не цілком, щоб він не цілком здихав, зараза. А ось про Володимира Зеленського може говорити годинами. Каже, обожнює його ще з того часу, як він в її улюбленій телепрограмі знімався. Красний шиколик. Моя та передача, це моя любима. Син пані Віри Олександр зізнається, взяти участь у розсміші коміка мріє його матері. Віра Терентіївна навіть гуморески в зошит записувала. Як він виступав у 95-му кварталі, ой, а то 95-й квартал Казані пропускала. Особа Володська, як виходить, ой. Ой, які не виходили, Боже мой. А надто вже захоплюється пенсіонерка Володимиром Зеленським нині. От тільки виступи, каже, вже не ті і вже геть не смішно. Дай Бог йому здоров'я, та дай Бог йому виграти війну, щоб він побідів того червілого Путіна, гад. Я того Путіна, гад. Як побідить? У смоле будете, він кипеть, гад, всю дорогу у смоле.
У свої 96 пані Віра хоче лише одного – померти в рідному їй відбудованому Краматорську. А поки путінське військо не полишає нищити Донеччину, вона разом із рідними чекатиме перемоги тут, у Луцьку. Анастасія Качина, Василь Мерещук, 12 канал. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Далі про таке. У Луцьку конкурс на краще фототроянд на подвір'ї Собору Святої Трійці. На площі Героїв Майдану у Луцьку збирали гроші для Збройних сил України. Володимир відтепер прикрашатиме новенький патріотичний мурал. Волинь готується до навчального року. Попри те, що нині лише червень, вже працюють над тим, аби освітній процес розпочався вчасно з 1 вересня у форматі офлайн і діти могли повноцінно навчатись. Головне – це безпека учнів та вчителів. Відтак усі школи області перевірять. Декілька закладів сьогодні відвідав у Луцьку разом із працівниками ДСНС. Маємо кілька основних завдань, які необхідно вирішити у кожному навчальному закладі. Зокрема, це забезпечення якісної системи оповіщення та позначені шляхи евакуації. Повинні бути показчики руху та таблички, які вказують на місце укриття. Зрозуміло, що укриття мають бути в кожному навчальному закладі або безпосередній близькості до нього. Якщо ж укриття не вміщають усіх учнів, вчителів і працівників школи навчання проводитимуть у кілька змін. Також у сховищах повинні бути запаси води, медикаментів і відповідне обладнання. Голова військової адміністрації попередив, деяким закладам не рекомендуватимуть навчання в очному форматі, зокрема тим, що неподалік українсько-білоруського кордону. Про те, які школи зможуть працювати повноцінно, буде відомо ближче до старту навчального року. І до надзвичайностей на Горохівщині у селі Пірванче палало більше ніж пів гектара сухої трави. Повідомили рятувальникам про це очевидці. Займання місцеві пожежники гасили як водяними стволами, так і підручними засобами. Завдяки оперативним діям вдалося запобігти поширенню вогню на поряд розташоване поле зернових культур площею близько 1,5 гектара. Роз'їжджають попри заборону. У центрі Володимира все частіше почали фіксувати фури. І це при тому, що на в'їздах у місто стоять заборонні знаки для вантажівок. Водіям габаритних автівок пропонують їздити об'їзними дорогами, а за недотримання правил загрожує штраф. Однак, як показує досвід, це порушників не зупиняє. Тож для боротьби із ними на вулиці Луцькій встановили відеокамеру, яка зчитує номерні знаки та є у базі поліції. Таку ж саму планують встановити і на вулиці Ковальській. Про красу далі. Із початком червня подвір'я Собору Святої Трійці перетворюється у квітучий сад, адже саме у цей період там починають цвісти тисячі троянд. Рожеві, червоні, білі та найрізноманітніших відтінків троянди завжди вабили очі мешканців Луцька. Щоб підкреслити красу квітів і додати чогось приємного у цей важкий час війни, організували конкурс на краще фото троянд собору. Детальніше про це дивіться далі. Найрізноманітніші кольори, бутони та аромати. Троянди на подвір'ї Собору Святої Трійці у Луцьку щоразу вражають своєю красою. А у квітучий сад це місце перетворюється в червні, коли одночасно цвітуть тисячі троянд. Саме тому тут часто можна побачити, як люди фотографуються або ж просто відпочивають серед квітів. Щоб підкреслити цю красу, у єпархії організували фотоконкурс. Хочеться повсілякому людей підбадьорювати не тільки духовним словом чи словом якимось душпастерським підбадьорення, але щоб і інше щось таке було, щоб людей надихало трошки до життя, до боротьби, до віри, до надії. Щоб взяти участь у конкурсі, слід зробити фотографію троянд та поділитися нею у Фейсбуці або Інстаграмі з хештегом «Троянди собору». Переможців фотозмагання визначають на святковому богослужінні на Петра і Павла 12 липня. Організатори додають, що звертатимуть увагу не лише на обробку та якість світлин, а й на художній задум і зміст фото. До слова, ініціатор проведення конкурсу та самого трояндового саду – митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Ми хочемо зробити, щоб біля храму було гарно, як на небесах. Владику ми зустріли за підрізанням квітів. Він обожнює за ними доглядати, тому часто працює тут разом із черницями, студентами Богословської академії та всіма, хто турбується про цю красу. Улюблених троянд у Владики немає, адже кожна каже особлива. На всій території, в межах тисячі кущів роз, як ти скажеш, що ти одну любиш, другу не любиш? Ну це неможливо. Я не буду казати, мені подобаються вони всі, бо вони в різний період різні. Скільки сортів у трояндовому саду не злічити, але нині пам'ятними є маріупольські троянди. У розсаднику цього міста зібрали кращі європейські сорти і розвели. Сьогодні це буде в пам'ять тих, хто там загинув, в пам'ять про Маріуполь.
І коли ми доглядаємо за цими квітами, ми віримо, що Маріуполь відродиться. І ми вже ті насадженці, які зберегли, передамо Маріуполь. Покажемо, що вся Україна цвіте і вся країна розвивається. Проєктантка трояндового саду Тетяна Бокій розповіла, що нині втішена тим, який вигляд має і трояндовий, і райський сад, що поруч на подвір'ї собору. Крім молитви у храмі, в людей є надзвичайно красиве і затишне місце, до того ж воно в самісінькому центрі міста. Приємно, коли гарно, коли приходять люди, фотографуються, приїжджають гості, лучани приводять сюди. Не хотілося, щоб в місті було багато таких, ну, принаймні, більше місць. До речі, за словами владики, були й ті, хто рвав троянди, але цього робити не слід. Адже квітів ні для кого не шкодують. Крім того, у різні періоди року тут цвітуть лаванда, підсніжники, нартиси і тюльпани. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал. Поки дорослі військовослужбовці відстоюють незалежність України на фронті, діти робляться по-своєму в тилу. 9-річні Дмитро і Сергій з Луцька облаштували у дворі будинку свій блокпост, де по черзі з друзями заступають у наряди. А нещодавно діти навіть викопали окоп. Ну а що робити? Тож не сидіти вдома по телефону там і підтримуємо військових. Повномасштабна війна в Україні породила у дітей бажання стати військовослужбовцями Збройних сил, хоча свою службу вже несуть у військовій формі та з автоматами. Це М-16 на таких пульках. Багато що є, багато баз у нас є шинами, з мішками. У Луцьку влаштували благодійний ярмарок. В умовах війни, кажуть організатори, треба використовувати кожну можливість, аби допомогти нашим захисникам. Тож для дорослих і дітей на площі Героїв Майдану організували ігрові локації, майстер-класи, продаж різноманітних цікавинок та концертну програму. Як минуло дійство – далі у сюжеті. Виступи волинських виконавців та юних артистів на площі Героїв Майдану у Луцьку організували святкове благодійне дійство. Головним атрибутом була ось ця скринька, адже головна мета заходу – зібрати допомогу для Збройних сил України. Ми зібрали творчих, креативних, відомих волинян, які на площі Героїв Майдану роблять свято для людей, можна сказати, умовне свято, тому що ми завжди думаємо про війну і ми мріємо про перемогу, але кожен на своєму фронті має наближати її. Для дорослих і дітей тут організували продаж різноманітних цікавинок та майстер-класи. Ми сьогодні діткам пропонуємо від арт-студії «Чарівний пензлик» техніку нейрографія, робота Валі, який рятує світ. До речі, для ЗСУ надаються роботи, і діти це знають. Вони з задоволенням малюють цього робота для наших захисників і використовують техніку, яка їх розслабляє. Їм дуже це подобається. Також діти мали можливість звернутися до наших захисників. Діти пишуть побажання на таких голубках. Пишуть побажання на фронт бійцям. Надто особлива ця можливість для 8-річної Мілани. Пишу листа для свого тата. Він на фронті. А пишу я йому, щоб він повернувся живим. Не забували діти й про подяку. Дякую, що нас обороняєте. Слава Україні! Що нас захищаєте. Олександр Голощу! Щоб не даєте, щоб нас били. І захищаєте своїми життями нас. На заході було чимало ігрових локацій для дітей. Ось маленька Вікторія, навіть забавляючись, не забуває про патріотичний дух. Гості благодійного ярмарку переконані, нині такі події варті уваги, бо ж про війну ніхто не забуває. І в такі похмурі часи для України іноді треба перезавантажитися. Всі ми пам'ятаємо, всі знаємо, але для діток це особливо цікаво. Щоб почастіше. Ну, бо це для діток цікаво, і розвантаження. Люди зараз всі в тривозі, розумієте? І якщо таке, то це виходить, що ми хоч трошки бачимо сонце, хоч у нас нема такої війни, як людей там на сході, але все одно люди всі в тривозі. В цілому на заході вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень для наших захисників. За ці гроші придбають необхідні речі для бійців і відправлять разом з дитячими листами на передову. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.
Дякую за увагу. Наші журналісти вже шукають для вас нові цікаві теми, які згодом зможете побачити у сюжетах на 12-му. Чекайте, дивіться і не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12», адже саме там публікуємо всі наші матеріали і саме там ви можете переглянути їх у будь-який зручний для вас час. Закликаю вас підтримувати один одного і вірити та діяти, пришвидшуючи з кожним днем нашу перемогу. Побачимось!